13 років я працювала в системі освіти. Я зрозуміла, що це не мій шлях, коли мені дали карти в руки. Я ж вирішила спробувати щось такого унікального. Корона вже там десь. Розпочалась війна. І ми почали розуміти, що це просто... Ну, це виживання. Розумію, що в один день може прилетіти сюди ракета. Ну, я вже почала, я вже тягну цей вагон. Треба рухатись вперед і робити прямо зараз щось. Привіт! Я Юля. Мені 35 років, я із Запоріжжя, і це моя кав'ярня-кондитерська. 13 років я працювала в системі освіти. Я зрозуміла, що це не мій шлях, і рік я шукала себе. Пам'ятаю той момент, коли була на дні народження племінниця, і побачила торт. І дізналась вартість цього торту. І прожужжала всі мізки чоловіку про те, що він не коштує стільки. Ну слухай, ну там такий крем. І він на мене подивився і сказав, ну слухай, ну спробуй. Ти ж любиш готувати. Коли мені дали карти в руки, я ж вирішила спробувати щось такого унікального з макарон, які я до цього ніколи не куштувала. Я відкрила YouTube, багато рецептів, щось там спробувала. І всі куштують, і всі кажуть, слухай, ну це дуже смачно. Корона вже там десь з'явилась, можна йти далі. І перший такий крок великий для мене був ярмарки. Вся квартира була у цих коробках, у цих пряничних макаронах, весь холодильник. І це просто був фурор. Я як потяг. Я розпочала роботу і ось так швидше, швидше, швидше. І на якійсь такій швидкості я просто зупинилась. І розпочалась війна. Дім в мене навпроти військової частини. І ми розуміли, що настане день, коли її просто обстріляють. Ми виїхали не з Запоріжжя, ми жили у Запоріжжі, але просто ми виїхали на дачу. Декілька місяців був ступор повний. І чоловік волонтерів. Я казала, давай я буду щось випікати для хлопців. Тому що наші хлопці, дівчата, військові п'ють каву. Я стала передавати їм макарон. І на Великодень також кексиків у вигляді паски. А потім я розпочала стабільно випікати раз в декілька тижнів. Про кав'ярню я замислилась, мабуть, десь на початку літа. Я просто зупинилась і почала думати, куди я хочу рухатись далі. Ну, тобто ми трошки адаптувались, ми трошки звикли до того, що ми чуємо. І от на той момент я вперше замислилась про те, що я хочу кав'ярню. А я побачила, що держава дає гранти, держава підтримує малий бізнес. На той момент я не була ФОПом, я працювала, ну, ось так, як домашній кондитер. І я розпочинаю міркувати, яким чином я можу запропонувати і вивести свою домашню кондитерку на рівень держави. І, ну, мені приходить така думка, що це буде затребувано, що це буде цікаво, відкрити торгівельний острів у торговому центрі. Я складаю грант сама. Гуманітарій. Розповідаю про свою історію, розповідаю про те, що от хочу робити, дайте тільки мені гроші. Головними умовами була реєстрація ФОП. Я претендувала на 250 тисяч, на максимальний грант, і це умова найняти 2 людини. І я повинна працювати 3 роки. 30 грудня я отримала гроші. 4 дні я не знала про те, що я вже власник 250 тисяч гривень. Так. І розпочинається новий рік, нові звершення. Треба діяти. На грант я закупила професійне обладнання, це була пароконвектомат, професійна піч, Кенвуд, вітрини, 2 кондитерські. І відкрились ми 11 лютого. Це був фурор, народження ще однієї дитини. Ми дуже гарно попрацювали, як на мій погляд, лютий, березень. Десь наприкінці квітня ми зрозуміли, що в нас починається дуже багато повітряних тривог. Мої дівчата проводили цілий день майже на вулиці, тому що їх також виганяли з торгівельного центру. І ми розуміємо, що кожен день це податки, це орендна плата, це зарплатня дівчатам і це продукти. І ми починаємо розуміти, що це просто... Ну, це виживання. Це, вибачте, це ми виносимо гроші з сім'ї. Ми розуміємо, що нам треба трансформуватися. Ми не можемо просто закритись. Ну, я вже почала, я вже тягну цей вагон. Це досвід. І це дуже класний досвід. Так, він є, але я можу перейти на новий етап. І цей етап буде крутіший. Ой, ну це я замахнулася на таке. В порівнянні з торгівельним островом це просто космос. Я замахнулася на кав'ярню, яка буде стояти на рівні з топовими кав'ярнями в нашому місті. Це ще одна наша дитина буде. Це місце моєї сили і місце моєї мрії. Подивимось наше приміщення. Воно доволі велике, 92 квадрати. Буде дуже багато дзеркал. Це зал. Оце місце, мабуть, буду займати першою я, тому що це диван у формі напівкола. Він дуже м'який, атмосферний, душевний такий, по-домашньому, я б навіть сказала. А давайте перейдемо до барної стійки, тому що, на мій погляд, це унікальна пропозиція, я не бачила і такого ніде. Барна стійка буде з водоспадом. Ну і святая святих – це наша кухня. Вже перше обладнання в нас тут є. Дивіться, це наша мікрохвильова піч. Вже дуже-дуже скоро все це буде сяяти і ви опинитесь у тропіках. Я роблю для того, щоб створити нові робочі місця, для того, щоб створити нову культуру в суспільстві, щоб люди зрозуміли, який це смак, що це таке. Це не проста цукерка якась там, це дуже смачно. Це крафтове виробництво і воно повинно цінуватись. Мені хочеться вивести оце крафтове виробництво на інший рівень. Моя мрія – зробити класне, круте місце, в яке людина захоче прийти для того, щоб зустрітись, по-перше, з собою. Це час, який людина буде проводити з собою, в своїх думках, в своїх міркуваннях, за смачною кавою, за смачним десертом. Це місце єднання, єднання природи і людини. Це місце, в якому захочуть зустрітись закохані, це місце, в якому захочуть зустрітись подруги. Я хочу, щоб це було місце зустрічей. Мені дуже страшно, тому що я розумію, що в один день може прилетіти сюди ракета, і цього не буде. Ну, якщо ви бачили, сусідній будинок – це 153, 151, там нема під'їзду. Саме сюди прилетіла ракета. Але я хочу бути тим мотиватором, який надихне людину на те, щоб зробити перший крок. Не боятись. Треба рухатись вперед і робити прямо зараз щось, тому що завтра в нас може не бути. Тому зараз прямо зробіть щось для втілення своєї мрії. Прямо зараз. Друзі, наш ремонт вже на фінішній прямій. І вже через тиждень ми будемо чекати всіх в гості. Тому завітайте до нас на смачну каву та десерти, які будуть розташовані саме